Панамі після масштабної реставрації запрацював головний мистецький майданчик країни – оперний театр. Будівля, зведена на початку минулого століття в неоренесансному стилі, була занедбана та руйнувалася через близькість моря. Задля безпеки і артистів, і глядачів театр зачинили на ремонт. За 4 роки та 15 мільйонів доларів зміцнили фасади, оновили глядацьку залу та механізми сцени. Внутрішнє ж упорядження залишили максимально автентичним. Оперний театр розташований у старовинному кварталі Панама-Сіті, що занесений до списку культурної спадщини ЮНЕСКО.